надсучасні броньовані десантні машини, бронетранспортери і танки. Все це Україна змогла побудувати за роки війни у доволі стислі строки. Серійні броньовики добряче себе проявили у бойових умовах та допомагають захисникам у найризикованіших бойових операціях просто тепер. Але не все це ми отримали одразу. Якими були перші броньовики, мабуть, згадують лише ті військові, котрим доводилося на них воювати, та волонтери, що забезпечували фронт автівками. Майстри ж перетворювали старі уазики та євробляшанки на броньовані усюди ходи. Нині таких саморобних і неповторних легендарних машин зібралося майже 8 десятків. Нині ці маленькі броньовички комусь навіть можуть здатися смішними і незграбними. У 14-му, коли Росія зненацька напала на нашу країну, саме такі рятували українцям життя. В той час армія майже зовсім не мала серійної броні. І всі ці військові машини українці збирали і бронювали усім світом. Коли я вперше потрапив на війну, в 14-му році, 29 травня, на блокпосту в Ізюмі, я побачив перший броньовик, по суті, такий саморобний. Це був пікап на нацгвардійців «Крокодил». І от я на нього звернув увагу, його сфотографував. І вже для історії військовий журналіст почав досліджувати все, що тоді українці самотужки бронювали та передавали на фронт. Тоді з'явилася думка, щоб через роки нащадки бачили, чим ми воювали, надрукувати про них книгу «Народні панцерники». Заводських тут в книзі немає. Це чисто народні броньовики. Вовк, жук, крокодил та ще багато чудернацьких назв. Як і у кожного бійця на фронті, у броньовиків з'являлися позивні. Отримувавши машину, я мусив на ній подрифтувати, щоб знати можливості машини. Перша моя машина була верблюд, вона мала зовсім другий вигляд. Тоді волонтери для армії готували броню з усього, що було. Це і нерозмитнені позашляховики, і старі уазики. Ось один із них – кузнечик. Він намотав шляхами Донбасу тисячі кілометрів і один із перших приймав бої проти російських найманців. Він і сьогодні добре стрибає, бо досі на ходу, хоч і має вже віджатий у бойовиків двигун. Вони стояли під Дебальцево. Проблеми були з двигуном. Ну, на самом деле, вже двигун – це ти умирав. Но получилось так, что сепаровский милицейский УАЗик где-то там куда-то не доехал. Вот. С него ребята сняли двигатель, сняли передний мост и за одну ночь перебрали, и на утро машина уехала виконувати бойові завдання. Саме на таких маневрених броньовиках перші кілька років війни армія проводила і розвідку, і десантування. Валерій Доліновський встиг повоювати на багатьох із них. І він, і його бійці добре знали, чого чекати від таких панцерників, адже тоді броню українці чіпляли на цивільні машини. Враховував кожен нюанс, ти знав, що, наприклад, там зараз затяжний підйом, тобто треба розігнати машину до максимуму. Було навіть на верблюді, стояла не УАЗовська ще резина, а стояла така внедорожна від джипа, то в мене корд знявся в Дебальцевому. Але здебільшого така техніка демонструвала неймовірну витривалість. Ба більше, на швидкості понад 60 км за годину у народні панцерники було дуже складно влучити. Ветеран жартує, що броня була не лише на кузовах, але й на колесах. Я заїхав по мінному полю в один підрозділ. Я ще до комбата сказав, чому вони прикриваються, один до вас в'їзд. Він куди ти заїхав? Говорю, туди, туди. А взагалі ми не прикриваємо, бо там мінне поле. Говорю, в смислі? Там просто заміновано. Можливо, спасло колія. Автомобілі міни ставлять під колію грузового автомобіля. Таких народних броньовиків за час війни з'явилося понад 75 моделей. Сьогодні їхня місія майже виконана. Адже у війська з'явилися вже сучасні серійні панцерники. Втім, народні броньовики списувати не планують. Їх відремонтують і поставлять у резерв. До повного завершення російсько-української війни. Віталій Фанасієнко, Сергій Кисельов, Спецкор, 2+2.